Друзі, це неймовірно класна подія для всієї команди Київ Дефендерс, тому що цей Hyundai відправляється для порятунку життя наших військових. Ми хочемо подякувати також партнерам, які долучилися до цього збору. Разом гарним, ви неймовірні, дуже вам вдячні. Марія Скіндер, ви чудові, ви підтримуєте нас постійно. Неймовірно вдячні. А ще? Так, а ще дуже дякуємо всім нашим класним українчикам, які скидали грошики і допомогли нам разом придбати цю автівку. Вона зараз буде допомагати нашим хлопцям тут, на Донеччині, а можливо і в інших регіонах. Дякуємо! Дякуємо, тримаємось разом!